Україна в рейтингу Всесвітньої організації охорони здоров'я посідає друге місце в Європі після Росії із пріоритетності боротьби з туберкульозом. Наразі ця недуга не ліквідована в жодній країні світу. Майже третина населення земної кулі інфікована туберкульозною паличкою. Ця актуальна, у тому числі і для нашої області, проблема обговорювалась на засіданні обласної координаційної ради з питань протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції та СНІДу за участю першого заступника директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Миколи Олінійчука. Із зали засідань – репортаж наших кореспондентів. Законом України від 16 жовтня 2012 року прийнято загальнодержавну цільову соціальну програму протидії захворюванню на туберкульоз на 2012-16 роки. На виїзному засіданні обласної ради, яке проводилося минулого тижня у Галичі, обговорювався стан виконання за 9 місяців поточного року програми протидії захворюванню на туберкульоз в області в усіх її районах. Безперечно, що профілактика і раннє виявлення хвороби є одним з основних шляхів зменшення і подолання захворюваності, підкреслив перший заступник директора Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Микола Олійнійчук. Є закон України про виконання указу президента про боротьбу з туберкульозом. На жаль, далеко не виконується цей указ президента. Сьогодні ми маємо проблему, а вона пов'язана з тим, що Україна, ви бачите, за останні, можна сказати, тижні зробила досить вагомі кроки для підписання угоди з асоціацією з Європейським Союзом, де менше як за 2 тижні у Вільнюсі має бути ця асоціація підписана. Ну і скажу вам, що сьогодні світ з тривогою дивиться все-таки на Україну із поширеністю туберкульозу, і особливо це стосується нас на Україні, асоційовані форми, хіморезистентні форми туберкульозу. Всесвітня організація охорони здоров'я стурбована з приводу захворювання туберкульозу в Україні. На жаль, за минулий рік на 4% маємо темпи приросту первинного туберкульозу, а також за 9 місяців ця тенденція зберігається у збільшенні кількості виявлених перших хворих на туберкульоз. Тенденція, я скажу наперед, те, що у нас теж не є благополучна, бо одні райони мають якусь кращу виявлення. Сьогодні питання йде про те, що якнайшвидше виявити хворого з туберкульозом, ізолювати його і почати лікування, щоб він був, як кажуть, безпечним для оточуючого населення. Найкращий стан справ області із виконанням програми забезпечення профілактики ВІЛ-інфекції, доступу населення до діагностики, лікування, догляду та підтримки хворих на 2009-2013 роки. Зокрема, у багатьох районних лікувальних закладах відсутні кабінети «Довіра». Микола Олійнійчук не стримував себе у критиці і поводився з колегами-медиками доволі жорстко. Він наголосив, що у найкоротші терміни в області необхідно покращити роботу клініку діагностичних лабораторій першого рівня щодо виявлення туберкульозу, створити умови, забезпечити профілактику ВІЛ-інфекції, лікування, догляду та підтримки ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД.